Шприци в соснах – такі страшні знахідки люди виявили у Білицькому лісі та в Ірпені на вулиці Лісна. Фото дерев, з яких стирчать шприци та голки, почали викладати місцеві групи в соцмережі. Дописувачі радять всім, хто знаходить таке, не бути байдужими і звертатися в поліцію, адже голки можуть бути заражені і нести загрозу, якщо їх не помітити і зачепити. Наразі в нашій державі нема таких установ, яких можна було утилізувати шприці. Але це дуже небезпечно. І як нас проконсультували, якщо ви знайдете шприц, то візьміть його тільки щипцями, покладіть в контейнер, який вона не зможе проткнути, і викиньте на смітник. Це єдине, що можу вам порадити.